Допомагають захисникам і зберігають виробництво. Солодка індустрія України переорієнтувалась на воєнні рейки. Крафтові майстерні і великі кондитерські компанії креативляті створюють лінії патріотичних солодощів. Користуються попитом вони і в Україні, і за кордоном. А головне, відсоток від продажу таких цукерок підприємства віддають на потреби ЗСУ, розповідає Ірина Цимбал. Патріотичну лінійку цукерок розробили одне з підприємств на Полтавщині. Перші вийшли з конвейера вже у квітні. Загалом тут створили 4 нові види улюблених солодощів. Зокрема, грильяж патрон із насінням соняха і новинка – цукерка ППО. Птахи проти орків. Це вишарове жовто-блакитне суфле з додаванням натуральних інгредієнтів. На одній з обгорток – Херсон з українським прапором. Цю ідею на підприємстві почали втілювати в життя раніше, а перша партія зійшла з конвейера, коли стало відомо про визволення Херсона. Нас надихнули наші захисники, які захищають наше небо. Вони у нас асоціюються з птахами. Тому так ми й обрали. Це сокіл, ластівка, гусак. Наголошую, Херсон – це Україна. 24 лютого змінило життя кожного. Проєкт «Солодка українізація» створили для допомоги нашим захисникам, натхнення людей і популяризації країни, пояснюють у компанії. Лише у листопаді тут зібрали понад 100 тисяч гривень на допомогу ЗСУ і ДСНС. З кожного кілограму проданого продукту компанія відраховує 1 гривню на допомогу ДСНС та нашим Збройним силам України. Долучайтеся, разом ми робимо добру справу для тих, хто робить все, щоб небо над Україною було знову мирним. Щомісяця компанія продає понад 100 тонн патріотичних цукерок. І вони миттю розходяться, тішаться на підприємстві. Адже це можливість допомагати нашій армії і вірити у перемогу. Це така частинка України, яка надає натхнення рухатися далі і не зупинятися і вірити. Ми точно знаємо, що перемога, вона буде жовто-блакитною. Ірина Цимбал, Мирослава Прокопюк, Володимир Рулюк, Сергій Дністрян. Факти ICTV. Єдині новини.